Розпочався другий тайм матчу 11-го туру першої ліги між командами Нева Тернопіль та Авангард. Послухайте, будь ласка, склади команд. Наші гості – команда Авангард. У воротах – Семенов Сергій, номер 25. Під 23-м номером – Петро Швець. Номер 17-й – Тарас Бондаренко. Олександр Аксенов, номер 7. Сищенко Петро, 33-й номер. Гаха Коліц, номер 24. Покотилюк Максим, номер 9. Судко Віталій, 10 номер. Під 5 номер Сергій Александр. 8 номер Віктор Довбиш. Номер 91 Владислав Микій. Головний тренер команди Яків Крибак. Господарі сьогоднішнього поєдинку Нева Тернопіль. У воротах Микола Плетеницький, номер 12. Під 27 номером Роман Бочкур. 77 Тарас Дурайов. 3 Тарас Петрівський. Ігор Козаків, вийшов на поле під 43 номер. 5 номер Віктор Яневич. 44 Іван Мучак. Андрій Паюк під 11 номером. Роман Кухарський, 28. Роман Будак, номер 22. Замість Данила Жицького, який грав під 80 номером, на полі з'явився Олександр Бордянко, номер 4. Виконуючий обов'язки головного тренера команди Петро Кулаков. Сьогоднішній матч обслуговує бригада арбітрів у такому складі. Головний арбітр Павло Чижевський, місто Київ. Асистенти арбітра Валерій Кисельов, Суми, та Олег Найдько, Чернівці. Четвертий арбітр Ярослав Чиць, місто Львів. Спостерігач арбітражу Ігор Павленко, Вінниця. Thank you.
зіграв під номером 8, на поле з'явився Олександр Філіпов, номер 11.
Thank you.
Ті, номер 91. Идиотный!
Что там, Русланич? Что ты кажешь? Ну, так. Всю фарбу ж там є, да? І що там тобі треба, що всі фарби заливати, чи що? Ну, у вас є хоч трохи тої різної фарби, щоб чуть-чуть заляти, щоб це. У мене чорна в мене вдома є. Чорна, світло-синя і маджента. Ну, у мене свіжа є, ну, так тільки куплено в банці, в окремому. Ну, ви можете хоч чуть-чуть позаливати, щоб хоч там чуть-чуть було то, що у вас є. Що залишається тільки заляти там фарби, воно буде нормально. Що перелити? Алло. 0-66-202-22-22. Та ні, ну в смислі я тільки заливав, тобто тут виляти я так не зможу. Ага.
Ага. Давай тоді краще, хай його скрутить, коротше, а цей. А. А, ну то давай тоді. Такі, що я ще недавно купляв. Ну, так якби закупляв недавно, вони там у мене не більше роблять, що є. Ну, то давай тільки понеділок зранку, тоді я під'їду, але ж... Ага. То давай тоді це. Ага, ви коли будете зранку? Ну давай тоді на 10 прийду, щоб моїм тим зразу заляли, я забрав і все, добре? Давай тоді. Попадають один раз. 79. Коротше, там попали в руку, чуваку тому. Хто пенальті не назначив, пішла атака в нашу цю. Там всі кричать на суддю, короче. А, то вже таке, добре. Ну давай. Ага, пока. Yeah.
Гостей проводиться заміна. Замість номера 91-го Владислава Нехтієнко з'являється номер 18-й Роман Сидніх. Go, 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 go
Пітер попрацював чотири коло. Thank you.